Ну, а просто зараз те, чого ви не бачили на жодному українському телеканалі, прямий у прямому ефірі дає можливість дізнатися про новини з регіонів у викладі регіональних телекомпаній. І ось першими з нами на зв'язку полтавська телекомпанія «Студія Місто». Колего, вітаю. Що цікавого відбулося в вашому регіоні? Мої вітання. У прямому ефірі Марія Лісніченко, ведуча полтавської телевізійної студії «Місто». І на початок коротко про головні події минулої доби. Запам'яталася вона останнім підготовчим засіданням у справи поновлення міського голови Олександра Мамая. Також увагу громадськості привернув нещасний випадок, що став третім за останні дві доби. І стався на залізничній станції Дублянщина. День тіло чоловіка залишалося на коліях. У середу близько 7:20 до поліції надійшов дзвінок від працівників залізничної станції. Там 46-річному чоловіку відтяло голову потягом. На думку експертів поліції, сам інцидент стався близько 5 години ранку. Попри це, тіло залишалося на коліях до 17 години. Чому тіло цілий день пролежало біля залізничного переїзду на станції, дивіться далі у матеріалах наших журналістів. Вікторія Клименко – сестра чоловіка, збитого потягом. Жінка мешкає у будинку напроти, то щодня допомагала брату. Винятком не став і ранок 5 грудня. Не заставши його вдома, Вікторія відправилася назад додому, а вже за годину зустріла поліцейських. Вони повідомили про смерть. Вони підійшли, мені сказали, ми вам хочемо показати, ну там представилися, хочемо показати вам фотографію. Ну, я думала, може тут хтось мало лі кого чого. Ну, в общем, по фотографії там в крові вона вся була. Я узнала, да, то був мій брат. Вони сказали, треба поїхати в поліцію, там попідписувати бумаги. З відділку поліціянти перевезли Вікторію на місце події. Як згадує жінка, останні кілька років брат доглядав за матір'ю. Прибувши на місце події та побачивши тіло не накрите простирадлом, Вікторії стало зле. Тож приїхавшому за тілом працівнику катафалку заплатити вона не змогла. Той, за словами жінки, продовжував вимагати від неї 850 гривень. Не дочекавшись грошей, він поїхав, залишивши чоловіка без голови на тому ж місці. Робота поліції на місці також була завершена. Сам працівник катафалку факт вимагання грошей заперечує. Перший раз я приїхав родич, ухватив у міліції направлення, сказав, що я на залізній дорозі роблю, я все в курсі діла, вони повинні займатися. Я зараз одзвонююсь, виїжджаю. Я ще підождав, підійшли представителі із залізної дороги, ніхто нічого до мене, він підійшов. Ну ви свободні, ви не нужні. Я сів, уїхав, у мене далі трупи. Чоловіка на коліях виявили працівники залізниці. Коментарі на камеру вони давати не готові. 8 часов вже було, утра. Вже було. Тут цілий день ніхто ж нічого не робить. Наша доблесна поліція, приїхали тут діти. Походили вокруг нього, поплювались і уїхали. Все. Лише за 8 годин, близько 16-ї, катафалк повернувся за тілом. Його вивезли коштом залізниці. Раніше вона відмовила родичам загиблого через нібито відсутність дизельного палива. У поліції ж стверджують, що проблема вивезення трупів існує постійно у всій Україні. Поліція не доставляє тіло, а є відповідні служби, куди звертаються громадяни. На превеликий жаль, у нас немає у місті Полтаві такої комунальної служби, яка б безкоштовно надавала послуги по перевезенню. І це велика проблема і для людей в тому числі. Ми знаємо цю проблему. Також поліція наголошує на тому, що це третій випадок травмування на залізничних коліях у Полтавській області. Два з них завершилися летально. Марія Лісніченко, Іван Козаченко, Полтавська телевізійна студія «Місто». Це були найбільш резонансні події минулої доби. Сьогодні ж у місті відзначають День Збройних сил України. З цієї нагоди у приміщенні міської ради було піднято прапор військово-морських сил на підтримку військовополонених. Полтавська телевізійна студія «Місто» продовжує спостерігати за подіями у нашому регіоні. А зараз передаємо слово своїм колегам з прямого. Дякую, Марія. Це була Марія Лісниченко з полтавського телеканалу «Студія Місто». Розповіла, що цікаво сталося на Полтавщині. Якщо ваш регіональний канал хоче розвиватися у своєму регіоні на національному рівні, телефонуйте нам і будемо співпрацювати.